Україна. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. Сьогодні сота доба, як росіяни сказали, що візьмуть Київ за два дні. Український народ путінські плани зламав. Українські військові продовжують вдало відбивати рашистську навалу і наближати нашу перемогу. Про головне на цю годину – далі у випуску. Потрощені хати та практично порожні вулиці. Так зараз живе крайній населений пункт Криворізького району село Мар'янське. Воно під постійними обстрілами ворога. Плацдарм сільськогосподарський. Як аграрії Дніпропетровщини долають виклики війни. У столицю із вітерцем. На Дніпропетровщині відкрили 30-кілометрову частину дороги Дніпро-Решетилівка. Її будували кілька років. Про це та інше більш детально. Практично щоденні обстріли, порожні вулиці, зруйновані та пошкоджені будинки. Так сьогодні живе село Мар'їнське, крайній населений пункт Криворіжжя. За час війни звідти виїхали понад 70% місцевих жителів. Ті ж, хто залишився, поступово звикають до нових реалій. Бо ж за кілька кілометрів від села, просто за річкою, вже ворожі позиції. Чим живе Мар'їнське, до якого дістають російські гради та урагани? Далі в сюжеті. Посічена осколками та понівечена батьківська хата, залишки фундаменту на місці гаражу та вщент згоріла автівка. Те, що залишилося, мало нагадує транспорт. Все через ворожі обстріли. Зі сльозами на очах розповідає пані Любов. Жінка й сама дивом вижила. Каже, поралася в кухні, а коли вискочила, побачила, що все горить. Зізнається, розгубилася і не знала, що робити. Але на допомогу швидко прибігли сусіди. Разом все загасили. Ну, ось гляньте, дивіться, дійшла хата. Бачите, як одійшла. Наверху там кришу міняли шифер. Ось, бачите, подоконника нема, вибило зовсім. Ну, тут рами теж розбиті. А нема гаража зовсім. Оце ж тут був гараж, оце тут був гараж. Оце машина була. А ось це легендарний місцевий ринок Мар'їнського. Раніше тут був справжній східний базар. Кипіло життя, йшла жвава торгівля. Нині, як і більшість будинків, у селі ринок порожній та побитий осколками рашистських снарядів. Щоправда, поряд працює невеличка кав'ярня. Власник розповідає, раніше місце було вигідне для бізнесу, бо ж тут перетин кількох шляхів. Нині ситуація змінилася, але вони продовжують працювати. Укріпили, позаклеювали все. Продавці, кожен продавець проінструктований, тільки де стріляє, або падаємо сюди, або у нас там підвал є, біжимо в підвал. Ну, у нас придорожні, хот-доги, багато вояк кормиться, приїжджають, там хот-доги, чебуреки таке. Ми від себе допомагаємо, ми і їсти їм тут готували, в школі організовували, і будівництво оцих всіх бункерів. Ну, чим змогли, тим допомагали, і зараз допомагаємо. Сьогодні Мар'їнське розділене навпіл. Задля безпеки єдиний міст, що з'єднував дві частини села, підірвали. Село під ворожими обстрілами від березня, каже староста. Наприклад, такий вигляд зараз має місцевий цвинтар, потрощений російськими ураганами минулого тижня. Це дуже страшно, коли ти звикаєш до війни, але це реальність і правда. Роботи дуже багато, дуже багато. Працюють, продовжують садити, вирішуємо всі господарські проблеми. Хлопці фермера сіють поля, де можливо, де пускають, бо дуже багато є, що поприлітало там саперам працювати та працювати. Нині в селі практично порожньо. Через війну з понад 3000 жителів залишилося менше половини. Водночас у Мар'їнському знайшли прихисток з півсотні мешканців сусідньої Херсонщини, які встигли врятуватися від окупації. Це село – крайній населений пункт Криворізького району, тому постійно під обстрілами. Втім, люди все одно вирішили оселитися тут, аніж жити поряд з орками. Останні дні тільки артилерійські прильоти, немає системи урагана смерч, ну прильоти артилерійські йдуть. За водою, ви зараз, наразі бачите, на тій стороні води стоять російські війська, які постійно обстрілюють нашу територію – Зелендольську та Апостолівську громаду. Де Широківська громада і Зелендольська громада попали до переліку громад, на яких ведуться бойові дії наприкінці квітня. Наразі чуємо виходи. Зараз у Мар'їнському понад півсотні розтрощених будинків. Третина з них зруйнована майже повністю. Проте місцеві переконані, Україна обов'язково переможе окупантів. Люди повернуться додому і всі разом відбудують рідне село. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».
Майже 350 маневрених авто отримали українські військові від Дніпра. З початку війни Дніпровська мерія у співпраці з фондами та координаційним штабом волонтерів передає на фронт потрібний транспорт. Чергова партія – 19 новеньких пікапів, джипів та швидких. Усі автівки придбані в Європі коштом обласного та міського бюджетів. Вони пройшли необхідне технічне обслуговування та змінили колір на темно-зелений. Автомобілі швидкої вивозитимуть поранених із зони бойових дій. Швидкі повністю укомплектовані. Тут є переносні бокси, ноші, медикаменти. Нині тривають перемовини в Європі щодо придбання нової партії машин. Йдеться не лише про пікапи, а й про п'ятитонні вантажівки. Ми передали 16 пікапів і джипів і 3 скорої допомоги для нужд наших військовослужащих. Необхідність, я думаю, говорити о ній не стоїть. Це зрозуміло, що зараз крайне нуждаються наші защитники в транспорті, іменно в такому високомобільному для виконання різних бойових задач. Далі будемо продовжувати в цьому напрямку діяти. Це якісні автомобілі, які, звичайно, повисять боєготовність нашого підрозділу, які відразу ж після передачі будуть направлені підрозділи для виконання бойових завдань. По-перше, це надійність. По-друге, це проходимість. По-третє, це економічність і швидкість. Безпілотний комплекс та наземна станція управління від Калош Оркестра для ЗСУ. Музиканти придбали для військових ПІДІТУ. Це добре відомий в українській армії дрон, який використовують для розвідки та коригування вогню артилерії. Зазначимо, він українського виробництва. Придбані дрони стануть очима наших військових, шукатимуть цілі та передаватимуть координати ворожої техніки. Ось так, 11 мільйонів гривень за рожеву панаму фронтмена гурту та 900 тисяч доларів за статус. Туетку переможців Євробачення перетворились на підмогу ЗСУ. Вторгували понад 500 000 гривень для українського війська і в «Укравтодорі». Відомство продало легендарний дороговказ з напрямком руху для окупантів за рекордні гроші. Йдеться ось про цей дорожній знак, і за нього на аукціоні виручили 631 тисячу гривень. У благодійних торгах взяли участь 29 людей. Стартова ціна лота – 50 тисяч. Потім вона зросла у 12-ро. Аукціон пройшов онлайн на ресурсі «Прозоро». Отримані гроші перерахують на потреби ЗСУ. Нагадаємо, легендарний дороговказ створили на третій день російського вторгнення, коли дали вказівку в усіх областях демонтувати або ж замалювати дорожні знаки, щоб дезорієнтувати ворога на місцевості. Лот, проданий на аукціоні, вказував чіткий напрямок рашистам на Сумщині. Понад 150 тисяч гривень на підтримку ЗСУ. Таку суму зібрали на арт-аукціоні «Мистецтво дорівнює захист». Нагадаємо, його з 26 по 28 травня провела у Дніпрі студія живопису «Brush Hero» разом із партнерами. Абсолютно безоплатно свої роботи надіслали і митці з України, і художники з-за кордону. Торги пройшли у форматі тихого аукціону. Усі виручені кошти спрямують на закупівлю спорядження для військових – тепловізора, дрона та генератора. Їх передадуть бійцям на позиції. У світі 400 мільйонів людей на рік їдять те, що вирощує Україна. Та повномасштабне вторгнення Росії поставило під загрозу міжнародну продовольчу безпеку. План Росії – знищити сільськогосподарський потенціал України та спровокувати гуманітарну кризу. Дніпропетровщина серед тих областей, які намагаються путінські плани зламати. У регіоні вже завершилася посівна, аграрії засіяли більш ніж 1 000 000 гектарів землі. Яка ситуація в українському агросекторі цікава? Цікавляться іноземні журналісти. Зокрема, провідне канадське медіа побувало на полях компанії KSG Agro, які сконцентровані у Криворізькому та Дніпровському районах. Подробиці у наступному сюжеті. В Україні увага іноземних медіа прикута не тільки до подій на передовій. У полі зору і другий фронт – аграрний. Вторгнення Росії позначається на українському агросекторі. Наслідки відчувають у світі. У Канаді є своє власне зерно – хліб, тому Канада не відчуває проблем із цим. Але вплив війни прямий – як на Канаду, так і на США. Зростають ціни на газ, це позначається на різних сферах. Зокрема, збільшуються ціни на їжу. Канадський журналіст Янік Дюмон-Барон пояснює, люди за кордоном спостерігають за війною здалеку, тому його завдання – показати події в Україні в деталях і як війна відгукується через континенти.
Важливо показувати канадцям, що відбувається в Україні, з точки зору канадця, який перебуває в Україні. Тому тут працює багато команд. Вони висвітлюють те, що тут відбувається в режимі реального часу. Свій внесок у попередження глобальної продовольчої кризи робить один із провідних національних холдингів КСЖ Агро. Він на аграрній передовій у режимі нон-стоп. На його полях щойно завершили сівбу соняшника. Озимые культури у нас остались традиционные. Это пшеница озимая, ячмень озимый и рапс. И в тех количествах, тех площадях, которые мы планировали с осени. Весной мы пошли в сторону увеличения подсолнечника. Посеяли 8 500, плюс на тих площадях, які заключили з воєнними адміністраціями, ми теж посіяли підсолнечники. Попри ракетні атаки, у КСЖ Агро засіяні практично всі поля, за виключенням територій, які межують із Херсонщиною. Туди повсякчас прилітають подарунки рашистів. Мар'їнська, Зеленодольськ, Костромка бомбять ці ракети та ці удари приходять на наші поля, і ми на них зустрічаємо дуже часто ці ж прильотні речі, але ми працюємо практично всюди, де нам дали можливість, ми вийшли в поля, ми засіяли. Колотнечі додають не тільки ворожі обстріли, погода цьогоріч теж вередлива, кажуть аграрії. Травень видався прохолодним, це позначилося на швидкості росту рослин. А ось завдяки дощам вологи в ґрунті достатньо. КСЖ Агро зазвичай вирощує злакові для власних потреб, аби забезпечити кормом майже 60 тисяч паць, яких вигодовують на свинокомплексі. Перероблене м'ясо покриває 50% споживацького попиту Дніпропетровщини. Хоча на полях тільки-но обсіялися, до збору врожаю, як шапкою докинути, кажуть аграрії. Якщо сприятиме погода, до косовиці планують стати наприкінці червня. Спочатку збиратимуть горох, потім рапс та ячмінь, далі пшеницю. Прогноз у КСЖ Агро дають обачний. Що стосується зимої пшениці, практично буде на рівні минулого року, а минулий рік ми знаємо, що урожай зернових зимових був хороший. От. По ячменю будет небольшое снижение, ну, незначительное, буквально, может быть, на 5%. Вот, потому что морозы, весенние морозы, мартовские, немножко его повредили. Рапс будет однозначно выше прошлогодних, мы ожидаем выше 3 тонн. Цьогоріч рапс і соняшник КСЖ Агро спрямує на переробку. У такої продукції більше експортних шансів, ба більше її можна продати за вигіднішою ціною, ніж зерно, переконаний голова ради директорів холдингу Сергій Касьянов. Компанія вже скооперувалася з одним із місцевих виробників олії. Наразі партнери укладають контракти та вибудовують логістику. Ми сьогодні дивимося в сторону тих портів, які ще працюють, це Рені, Ізмаїл, створити там власні можливості. Ми дивимося зараз на кордони, зараз на українсько-румунському кордоні. Проблема з машинами спеціальними для перевозки олії. Ми закупили зараз у Туреччині флексі-танки, це нова розробка для того, щоб, можливо, в звичайний трак ставити цей флексі-танк і привозити 22-24 тонни олії. Так що це теж можливість. Поки фермери на місцях шукають нові логістичні можливості для своєї сільгосппродукції, держава вирішує проблему глобально. Як розблокувати зерно в українських портах? За даними ООН, російські окупанти заблокували майже 4,5 мільйона тонн. Ще півмільйона поцупили з тимчасово окупованих територій. За інформацією Мінфіну, Україна забезпечує майже 10% світового експорту зерна. Від його постачання залежить 400 мільйонів людей. Наша країна – на першому місці за експортом олії, на другому – за експортом ячменю та ріпаку, на третьому – за експортом жита. Валентина Максимович, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».У столицю із вітерцем. На Дніпропетровщині відкрили для руху першу частину дороги на Київ. Вона простягається на 30 кілометрів від обласного центру до мосту через канал Дніпро-Донбас. Шлях має 4 смуги. Скільки часу пішло на роботи, що кажуть про нову трасу водії і коли добудують другу частину шляху, дивіться в нашому сюжеті. Із вітерцем одна за одною їдуть автівки новою трасою. Тут для безпеки руху дворівневі розв'язки. Ними їдуть вже перші фури та легковики. Водії радіють, бо тепер економитимуть десь півгодини часу. Швидко, візде прямо. Там немає ні поворотів, нічого. 3 кільця, візде прямо.
Я ж сюди доїхав за хвилин 40, а це приблизно там 60, мабуть, кілометрів до Дніпра буде, то й 70. Я обалдівший. Ну, хороша дорога, а давно вже так треба було зробити. Ну, нічого, все буде впереді. У службі автомобільних доріг області кажуть, мають і оптимістичні прогнози. Щодоби цим напрямком зможуть їздити до 40 тисяч автомобілів. Відкриваючи цей напрямок, ми значно збережемо дороги територіального рівня, державні дороги, які проходять по містам, тобто там вже трафік буде значно менше. Сьогодні Дніпропетровщина стала дійсно транспортним хабом, який єднає Восток та Захід. Для зручного проїзду транспорту на трасі облаштували з'їзди, а для сільгосптехніки та проходи худоби – тунелі. Також звели міст і для пішоходів. Утім, масштабні роботи велись на дорозі. Вона, запевняють підрядники, міцна. Дорожна одежда для першої категорії розрахована по самим максимальним требованиям по нагрузці. Це 18 см шлака, 17 см ЧПС і 3 слої асфальтобетону. На 30 кілометрів автомагістралі пішло кілька років, але у службі автодоріг регіону кажуть, це тільки половина роботи. Стільки шляху ще попереду. Аліна Шевченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Здорожчання проїзду у громадському транспорті – бути чи не бути? Сьогодні, дивлячись на нульові стели на АЗС, це питання непокоїть чи не кожного. Ще більше турбує, наскільки саме підскочить ціна. У департаменті транспорту міськради кажуть, підвищення тарифів неминуче. Однак остаточну цифру поки не озвучують. Серед ймовірної вартості проїзду називають 20 гривень. Серед причин – дефіцит пального та його непостійна ціна. Можу запевнити, що найближчі 2-3 тижні підвищення цін на проїзд не відбудеться. Тобто це 100%, тому що поки що ми маємо можливість за рахунок міського бюджету компенсувати значну частину витрат на перевезення містян наших. Тому найближчий час не буде здорожчання. Але все йде до того, що, скоріше за все, вже цього літа здорожчання все ж таки відбудеться. І питання, до якої цифри, воно зараз таки підвищено у повітрі, тому що ніхто не розуміє, скільки буде коштувати дизельне пальне, наприклад, за тиждень, за півтори. Бандуротерапія – це поєднання класичного звучання бандури та андеграундної електронної музики. У Кам'янському запустили новий музичний проєкт – симбіоз народності та техно, аби підтримати українських бійців. Наразі запланований тестовий тур по області, також у планах грати військовим на передовій. Із шанувальниками українського техно спілкувалася Анастасія Вільхова. Унікальність цього проєкту саме в тому, що такого проєкту просто в світі не існує. І ми хочемо поширювати українське на весь світ, тому взяли за цей проєкт. Поширити народний фольклор по-новому. Хлопці з Кам'янського вирішили це зробити за допомогою музики. У центрі уваги – бандура. Завжди мені імпонували ті звуки струн саме бандури. Не знаю, можливо, тому що я українець, і це істинно український інструмент. За струнно-щіпковим – Михайло. Він бандурист з Малку. Така історія, мабуть, кінематографічна, тому що мені було 4 роки, і моя дорога додому була через музичну школу. І я у мами завжди питав, як, що це таке, ну, коли ми туди підемо. Ну, каже, музична школа, куди ми... Коли ми тоді підемо? Вона одного разу мене відбула, і був єдиний відчинений кабінет, це був кабінет мого викладача Овсянікової Юлії Іванівни. І я туди потрапив, і все. І я з музичної школи не виходив вже 10 років. Потім Михайло ніс звучання бандури до людей в електричках та на вулицях, грав на міні-концертах. Та, як виявилось, українці мало знають про народний інструмент. Я нещодавно давав концерт у Дніпрі. І люди, я до залу питаю, ви колись зустрічалися з цим інструментом, ви там щось чули, і сидить 50 чоловік, і вони такі, ніхто, одна людина тільки сказала, що знає про бандуру. І я такий, я дуже здивувався. Так і вирішили спільно запустити новаторський проєкт бандуротерапії. Першу композицію створювали 3 студійні дні. Її назва «Тільки вперед».
Вона нині звучить на радіостанціях України, а музиканти рухаються вперед та експериментують. Стиль різний, стилістика наших електронної музики, вона абсолютно різна. Ми починаємо грати від 110 ударів в минуту і розгоняємо в процесі сету до 125 ударів в минуту за хвилину. І в цьому є також такий певний драйв. Ми намагаємось то якби почати зі спокійного і потім віддати драйв той людям, які є в нашій музиці. Драйв від бандури мають відчути й ті, хто стоїть на передній лінії захисту батьківщини. Тож музиканти, сподіваються, уже незабаром виступлять перед бійцями на передовій. Будуть різні напрямки, там, де буде перебувати біля, може бути, це вже окуповані території, які звільнили, да, наші хлопці, це як Сумська область, а мабуть, це може бути Харківська область, Салатівка. Тож, ну, Бахмут, звичайно, Бахмут, там наші хлопці. Є дуже багато містечок, яких ми не будемо казати, так? Це буде маленька наша таємниця, але напрямків дуже багато і планів у нас дуже великі. Могутній український дух мають відчути в усьому світі, впевнені музиканти. Тож планують тур з бандурою країнами Європи. Усі виручені кошти передадуть на потреби ЗСУ. Ми новатори та експериментатори. Анастасія Вільхова, Влад Петренко, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі запустили програму з перенавчання переселенців. В інспекції з питань праці та зайнятості населення міськради зазначають, через війну в Україні змінився ринок праці. Наразі найбільш затребувані робітничі спеціальності. Інженери з водопостачання, з монтажу систем опалення і водопостачання, а також будівельники. У соцмережі провели опитування, чи згодні переселенці перенавчатися, і отримали майже одноголосну відповідь «так». Навчання проходитиме в закладах профтехосвіти. Їх понад 250. Тривалість залежатиме від фаху. Навчання буде максимально насиченим та стислим. Аби приєднатися до програми, можна написати в чат-боту Telegram «Зайнятість Дніпра», Facebook-сторінку інспекції або на електронну пошту work@dnieprorada.gov.ua. Ми запропонували перенавчання, попрацювали з закладами професійно-технічної освіти, які є на території Дніпропетровської області. Оскільки на теперішній час зменшився період навчання, людей навчають більше вузькокваліфікації, і тому є можливість перенавчатись за найменш короткий час і отримати професію, яка надасть змогу людині або працевлаштуватися на будь-яке підприємство, яке працює на теперішній час, а також стати самозайнятою особою, надавати послуги населенню. Ще місяць і все. У Польщі вже незабаром скасують виплати для українських біженців. Таке рішення ухвалив уряд, аби українці швидше стали незалежними та знайшли роботу. Відтак, грошову допомогу у 40 злотих, приблизно 320 гривень щодня на харчування та проживання платитимуть тільки до 1 липня. Однак передбачені й винятки – деяким біженцям, зокрема інвалідам, вагітним та багатодітним родинам. Фінансову допомогу їм продовжать виплачувати. Іспанія з Україною. Таку марку випустила іспанська пошта на підтримку України в її боротьбі з російською навалою. Малюнок виконали в синьо-жовтих кольорах, а ще зобразили серце та логотипи поштових операторів обох країн – Кореос та Укрпошти. Марка вже в обігу, вартість набору з 5 штук – 8 євро 75 центів. Це десь 275 гривень. Наклад марки – 640 тисяч. А в африканській країні Нігері випустили дві поштові марки на підтримку України. Перша – пропалаючий рашистський крейсер «Москва», що йде на дно за відомим напрямком. На іншій зобразили український ракетний комплекс «Нептун» і прикордонника з острова Зміїний. Палаюча «Москва» коштує 3600 західноафриканських франків або 173 гривні. Цікаво, що іноземці написали також відому фразу про руський воєнний корабель. А поштову марку з прикордонником та українським ракетним комплексом «Нептун» можна придбати за 1000 західноафриканських франків, в еквіваленті на наші – це 48 гривень.
А в столиці Болгарії на підтримку України розгорнули 100-метрову синю стрічку, прикрашену жовтими трояндами. Акцію влаштували на площі перед міською бібліотекою до 100 днів російського вторгнення в Україну, аби вшанувати пам'ять загиблих. Одним із перших поклали жовті квіти на синє полотно український посол Віталій Москаленко та заступник мера Софії Мирослав Боршош. Протягом дня долучитися до акції могли всі охочі. На цьому в мене все. За 100 днів війни нам вдалося вигнати рашистів від столиці та півночі країни, знищити величезну кількість ворожої техніки та російських нелюдів. Незважаючи на їхні провокації, фейки та злочини, ми впевнено крокуємо до перемоги. Нам своє робити і нас не зламати. Ми мужня країна, Україна.